Олексій Єжак, експерт із міжнародної безпеки, з нами на зв'язку. Вітаю вас, пане Олексію. Вітаю. А ви як тлумачите те, що не запрошено Україну на саміт НАТО? Адже все-таки, хоч ми і не є членом НАТО, так, наша країна, але партнери, то, власне, наскільки це, ну, який сигнал для нас означає чи ні? Мені здається, тут особливого сигналу немає, тому що на цей саміт не запрошені взагалі ніякі партнери. Це буде саме саміт, саме НАТО. Такі саміти траплялись. Тому тут можна говорити про те, що це буде важливий саміт для відновлення трансатлантичної єдності після зміни адміністрації Сполучених Штатів. І це означає, що НАТО є що вирішувати в рамках чинних членів. Це і питання американської присутності в Європі, і місії НАТО, їх об'єм у світі, це і вивід американських військ з Афганістану. Взагалі багато які питання накопичились за останні кілька років. Тому це буде важливий саміт. Я думаю, що світові ЗМІ, експерти і політики будуть уважно читати резолюцію саміту, комюніке фінальне. Це буде дуже важливо. Але те, що не запрошені партнери, означає, що поки що НАТО не має що запропонувати, немає консенсусної політики. Наразі консенсусна політика щодо України полягає у тому, що Україна – це партнер з розширеним можливостями поряд з певними іншими країнами, і те, що Україна має право стати членом НАТО. Але консенсусу щодо того, чи стане Україна членом НАТО, ще не існує. Це дійсно певний, можливо, негативний сигнал, але він не є неочікуваним. Тобто, фактично, навіть є ймовірність того, що навіть не будуть розглядати питання, або вчергове так переглянуть документи, відкладуть в сторонку документи, які стосуються ПДЧ для нашої країни. Тобто, не варто очікувати якихось неймовірних зрушень у цьому питанні цього саміту. І навпаки, питання України, напевно, буде розглядатися, напевно, питання Грузії, як таких особливих партнерів, буде розглядатись. Але це означає, що консенсусу наразі щодо рішень цього саміту немає. Тобто питання буде обговорюватись, воно важливе, але наразі немає що запропонувати у вигляді остаточних рішень таким країнам, як Україна. І можна теж додати, що сьогодні проходить у віртуальному режимі такий саміт східного фланку НАТО, так званої Бухарестської дев'ятки, і там, напевно, теж будуть розглядатись ті питання, які турбують Україну. Тобто питання обговорюються і, напевно, буде обговорюватися і на саміті. Просто немає остаточних рішень. А оцей саміт Бухарестський, про який ви згадали, запланований на сьогодні, це означає про те, що Європа, от нібито занепокоєна ситуацією в Україні, навчаннями росіян, захопленням акваторії, і вони домовляються безпосередньо з Сполученими Штатами, щоб захистити свої кордони. Чи які там перестороги на цьому Бухарестському саміті? Це не перестарога, а продовження того, що почалося ще за адміністрації Барака Обами, коли була сформована і запущена спеціальна програма зміцнення східного фланку НАТО. І, напевно, це питання, в якому формі, в якій формі ця програма буде продовжуватися, в якому об'ємі, це є питанням, підготовчим питанням до саміту НАТО. Тобто це важливе питання, воно не означає зміни інтересу, напевно, воно демонструє продовження інтересу і уваги до дій Росії. І це питання буде розглядатись, напевно, у контексті загроз України. А я все-таки, повертаючись до ПДЧ українського такого питання, консенсусу ви зазначили немає. Зокрема, вчергове Німеччина та Франція не бачать, як то кажуть, в цьому напрямку для нашої країни в якихось позитивних моментів, тому щоб не дратувати Кремля, чи ми дійсно поки що нічого не зробили достойного для того, щоб отримати ПДЧ? Питання не в тому, що Україна щось зробила, а щось ні. Питання членства в НАТО – це політичне питання. І якщо говорити про ПДЧ, сама ця програма не наближує, власне, не зміцнює підготовку до членства. Питання не у підготовці, а в певному політичному статусі. Загалом ця програма була
винайдена для того, щоб вишукувати у чергу бажаючих вступити в НАТО. І можна нагадати, що Польща, Чехія і Угорщина вступали до НАТО без жодного ПДЧ. ПДЧ дійсно говорить про те, що є певний консенсус у бажаності членства в НАТО. А наразі є консенсус стосовно України в тому, що Україна може вступити в НАТО. Тому зараз говорити про те, які саме країни опираються членству у НАТО, можливо, не конструктивно, тому що погляди змінюються. Ми знаємо, напевно, що є країни європейські, які мають перестороги щодо України і мають інші інтереси. Але треба дати подіям розвиватися, як вони розвиваються, і треба дати НАТО обговорити питання України на цьому саміті. Але так чи інакше, які сигнали для Російської Федерації будуть у даному саміті? Ну, звичайно, будуть. Я думаю, от саме це комюніке саміту, де будуть названі пріоритети безпекової політики Альянсу, і там будуть ці сигнали. І все говорить про те, що сигнали будуть достатньо жорсткими. Принаймні, не менш жорсткими, ніж відома резолюція Європарламенту, Європейського Союзу, де було сказано, що буде, якщо Росія вчинить агресію проти України. Пане Олексію, а от ви кажете, немає поки що домовленості з приводу ПДЧ для України в НАТО. Які, скажімо так, фактори, навіть не фактори, які події повинні відбутися, щоб Україні надали це ПДЧ? Наскільки, скажімо так, це залежить від домовленості Росії і Сполученими Штатами? Можливо, там якісь от від ядерних угод? Чи насправді, які чи фактори, чи то там якісь міжнародні домовленості йдуть, поки нам не дають цього ПДЧ? Ну, я думаю, що тут питання не в домовленостях, тому що ніякі домовленості не змінять позицію Росії, що Україна не може вступити до НАТО. Тому мова йде про певне вікно можливостей, яке може відчинитись при певному розвитку ситуації. Я думаю, це залежить від подій в самій Росії і від політики Росії на міжнародній арені. Якщо країни НАТО відчують, що членство України в НАТО зменшує ризик війни і зміцнює спільну безпеку всіх членів НАТО, то це вікно відкриється. Але, напевно, це не буде предметом спеціальних угод або спеціальних домовленостей з Росією. Росія має змінити свою політику, має навіть точніше, російська політика має змінитись, щоб це вікно відкрилось. Коротше, так, якщо підсумовуючи, коротше кажучи, нічого особливого від цього саміту не варто очікувати, зважаючи на всі ті події, які вже так відбулися, і що ми маємо станом на сьогодні, і власне по відношенню до Російської Федерації нашої країни. Тобто надзвичайного нічого не варто очікувати. Всі очікують і придивляються. Треба очікувати відновлення трансатлантичної єдності. Цікаво те, на яких умовах воно відбудеться. І це саме буде саміт відновлення трансатлантичної єдності в рамках НАТО. Україна де там в цих домовленостях? Україна – це один з факторів, який сприяє цій єдності. І Україна у тому, що, напевно, можна очікувати оформлення політики НАТО щодо Росії на найближчий час. Так і запишемо, трансатлантичної єдності варто очікувати. Тут цікавий момент, яким чином це все проявиться. Так? Далі ось про що поговоримо, про ту ж таки безпеку в морях, тому що якось дуже мало приділяємо цьому уваги і, власне кажучи, не розуміємо, чим це далі може для нас обернутися. Адже площа втрачених Україною 2014 року морів співмірна площі Кореї чи Ісландії. Про це в етері 4 каналу розповів директор Українського інституту морського права і безпеки Богдан Устименко. Окрім того, за його словами, Москва нахабно використовує окуповані українські води на свою користь. Росіяни, окрім того, що захопили Крим, сушу, скажімо так, це 27 тисяч квадратних кілометрів, вони ще в довісок захопили 100 тисяч квадратних кілометрів українського моря. Вони повністю там хазяйнують. Кожен рік вони викачують 2 мільярди кубічних метрів природного газу з нашого шельфу. Причому знахабніли настільки, що вони використовують при цьому наші ж вишки
газові платформи, які в нас вони і захопили. У Чорному морі відбулися спільні навчання США та України. Росіяни традиційно цьому заважали, повідомили у Держприкордонслужбі. Зокрема, кораблі країни-агресорки то оголошували вигадані координати закритих районів, вимагаючи залишити їх, то небезпечно маневрували і намагалися штучно звузити зону маневру для українських та американських суден. Причому відбувалося все це у виключній морській економічній зоні України. Усі порушення норм міжнародного морського права зафіксували і задокументували. Тим часом українські експерти зазначають, Кремль окупував 3/4 нашого моря, утім владу це чомусь не бентежить. Так, в ухваленні президентом 25 березня стратегії воєнної безпеки немає жодного слова про українське море, яке захопили росіяни. Пане Олексію, то що із цим робити? Давайте від початку. А про захоплення моря, власне кажучи, порушення наших морських кордонів. Також є проблематика із тим, що у нас не було такої собі верифікації, так, конкретних кордонів, встановлених із Російською Федерацією. Власне, через це ось маємо такий наслідок, чи через агресивні дії Російської Федерації, тому що вони окупанти і вирішили те, що вони окупували, то і море все. Це наближене до цих територій, також їхні. Що із цим робити, пане Олексію? Ну, я не скажу вам, що робити, і не скажу слухачам, що робити, тому що якщо держава, всі їх органи і всі міністерства не сформували ще певну стратегію, певний план дій, там є певні фрагменти, то, звичайно, жоден експерт вам не скаже, що прямо зараз треба зробити. Є певні рекомендації. Взагалі, проблема кордонів у морі – це така складна матерія, і там немає делімітації такої чіткої. Є територіальні води, Росія намагається не порушувати те, що вона вважає територіальними водами України, 12-мільну зону, але вона встановила, захопила ексклюзивну економічну частину ексклюзивної економічної зони України. І те, що зараз відбувалось, це чергові тренування перед проведенням великих навчань воєнно-морських Сібріз 2021. Таких тренувань було вже кілька. І це тренування цікаве тим, що воно відбувається в тій самій сірій зоні, в якій Росія чинить свої протиправні дії, в тому числі навколо цих вишок Бойка, які глибоко в територіях України, в територіальних, в ексклюзивній економічній зоні України видобувають газ. І тут треба розуміти, що ці вишки, вони не стільки несуть економічне значення, тому що Росія проклала трубопровід, і там качає 4 мільярди на рік, у той час, як видобувається на шельфі, було сказано, я думаю, не більше 2 мільярдів, тому що видобуток падає. А в тому, що на цих вишках Росія планує розмістити і певні ударні засоби, які будуть охороняти її інтереси і заважати. Але ж це величезні все одно для нашої країни збитки. Скільки обійшлося ці вишки Бойка, так, нам встановити? Так. Окрім того, що втрачаємо, ну, кожен мільярд, мені здається, теж на вагу золота для нашої країни. Те, що в Азовське море теж самоуправством займається Російська Федерація, ми несли збитки економічні, тому що не могли користуватися минулого чи позаминулого року своїми портами. Там блокування теж відбувалося, пам'ятаєте, так, цей скандал. Ну і тут навіть звичайні якісь тренування відбуваються військові, морські. І так само Російська Федерація вмішується, значить, її кораблі і заважають. Як можна впливати на це? З точки зору економічних втрат в судовому міжнародному порядку, чи це можливо, чи, як то кажуть, вартує гра свічок, умовно кажучи, чи можемо ми виграти в даному питанні, аби хоча б якісь відшкодування отримати, це один момент. Ну і ось такі військові порушення, коли відбуваються, окрім того, що зафіксувати і надіслати ці порушення, і що ще, можна якось там відбиватися, ну, з точки зору безпекової, якщо там порушили ну, визнаний світом кордон морські, наприклад, України, чи можуть українські моряки там стріляти у бік російських кораблів? Це проблема чи це у тому, ескалація що вже?
Воювати нам доведеться все ж таки самим, якщо почати воювати. Щодо судів, наскільки я пам'ятаю, там позови в міжнародних судах існують вже давно, у тому числі за втрачені інвестиції в Криму з боку України, вони існують. Але це довга процедура. Щодо от саме цієї ситуації, яка відбулась на днях, тут важливий новий метод цих навчань, тому що у Чорне море зайшли кораблі берегової оборони Сполучених Штатів, один корабель, але цей корабель не контролюється конвенцією про Чорноморські протоки. Це не військовий корабль у повному розумінні, а корабль берегової оборони. І тобто тут продемонстровано те, що на таку агресивну поведінку Росії є метод, який також знаходиться у такій от сірій зоні. І тренування, які були проведені, вони були проведені біля цих самих вишок Бойка, і росіяни спостерігали, але не наважились на відверто агресивні дії, як були біля Керченської протоки, коли з обстрілом кораблей українських вони діяли. Тобто, ну, є певне просування, але дійсно можу погодитись з тим, що цілісної стратегії України щодо того, як з цим діяти, все ще не існує. Це, але, ну, дійсно, але все одно були порушення норми міжнародного морського права. Вони зафіксовані, задокументовані. Куди далі вони відправляються, і яка далі, ну, наслідки, яка реакція повинна бути? Чи оце просто фіксується, ну, і кладеться там, не знаю, в шухлядку? Чи як? Ну, фіксується доказова база, але тут питання у тому, що взагалі порушено морське право анексією ексклюзивної економічної зони України. Тобто, я не можу сказати, я не фахівець з морського права, але це певне накопичення доказової бази, я не знаю, куди можна подавати. У будь-якому разі така подача таких от претензій до міжнародних структур, які контролюють дотримання міжнародного морського права, це, ну, довга процедура. Вона сама по собі не замінює зміцнення обороноздатності і здатності діяти більш рішуче у власній анексованій Росією ексклюзивній морській зоні. Пане Олексію, не враховуючи те, що от Росія намагається якось повторити сценарій 2013-14 років, так, приміром, от з Кримом, з Донбасом, те, що нині відбувається в акваторіях, ви кажете, немає в України, немає цілісної концепції, як реагувати на такі порушення. Україна не знає, що з тим робити. То невже нас не навчило за цей 8-й рік уже поспіль, так, от окупації наших територій? Фактично, хто має це скласти, хто має придумати? Може, нам напряму піти до американців і попросити якоїсь їхньої допомоги, стратегії? Чи хто має цим зайнятися? Ну, бо фактично йде таке собі зумисне захоплення економічно-стратегічних важливих артерій, от, власне, Росією, які намагаються от зманеврувати в свою користь і захопити, аби, от, скажімо так, Путін досяг своєї тої цілі із водою і всі канали собі прибрати до рук. То на що ми чекаємо, на що ми сподіваємось, поки нам дадуть ПДЧ? Хто має цю стратегію розробити? Ну, я не думаю, що хтось в Україні чекає на ПДЧ, щоб розробити стратегію. Просто це складне питання, яке включає і юридичні питання, і питання риболовства, і питання, власне, військові, наявності в Україні належних морських сил. Мені здається, така стратегія, як і багато інших стратегій такого роду, має вироблятись під егідою Ради національної безпеки і оборони із залученням різних відомств. Просто питання складне. Складне, тому що треба поєднати багато елементів і оцінити міжнародні можливості, і міжнародні угоди і структури. Тому просто це складне питання, але певний прогрес є, тому що зупинка агресії Росії, така, яка планувалась от на найближчий час, вона відбулась у тому числі через те, що була загроза
не загроза, а можливість заходів кораблів країн НАТО і Сполучених Штатів у ті зони, де Росія намагалась би проводити морську операцію. І проведення такої операції могло зачепити ці сили партнерів України і збільшити ризик великої війни, тобто вийти за ті рамки, на які розраховує Росія. І цей заход корабля берегової оборони – це у тому ж руслі. Тому певний прогрес, що стосується відносин України з партнерами по НАТО, він відбувається. Але дійсно має бути комплексна стратегія, цілісна. Вона не обов'язково має бути у рамках документа, просто повинно бути внутрішнє розуміння і внутрішні процедури, як діяти комплексно на всіх фронтах. І юридичному, і економічному, і військовому. Але що має навчити? Адже це не перший рік, ну вже восьмий рік поспіль. Але немає ніяких стратегій і, як ви кажете, якщо я правильно вас зрозуміла, відсутність як таких морських сил. Підготовка відсутня? Ну, підготовка. Багато кораблів були захоплені Росією, тому Україна була позбавлена значних сил. Зараз ті навчання, які тренування, які відбулись біля Одеси, вони включають катери берегової оборони, які передані Сполученими Штатами. І взагалі флот – це дуже коштовна річ. Для розуміння, чи готова так Україна до ймовірного вторгнення, наприклад, Російської Федерації з моря? Для такого розуміння. Ми розуміємо, що це коштовна річ, але тим не менше. Можливо, тому і поки що в цьому документі, так, в стратегії, немає і стратегії оборони щодо морських, так, кордонів наших. Ну, Україна не мала воєнно-морського флоту, вона мала військово-морські сили. Тому що кораблів залишилось від Радянського Союзу замало, було побудовано там кілька кораблів, кілька морських тральщиків, були модернізовані деякі кораблі, але від цих кораблів там залишився Гетьман Сагайдачний і пару тральщиків, решта катери, те, що змогло вийти з Криму. Ну, тому просто і треба звернути увагу, що жодна країна не може створити воєнно-морський флот навіть за 7 років. Це довгий процес. І особливо на тій базі, яка була в Україні, вона була невелика, ця морські можливості були невеликими. Вони не розглядались як необхідний елемент безпеки країни, тому що, здавалось, це ґрунтується на міжнародному праві і немає великої напруги ані в Азовському, ані в Чорному морі. Тому що зараз відбувається повільний процес. Хотілося б, щоб цей процес побудови морської стратегії морських сил був би більш швидким, але це дійсно складна річ. Зрозуміло. Ну, принаймні, хоча б для розуміння того, чому в стратегії воєнної безпеки ми не бачимо і, власне, стратегії захисту морських кордонів. Тому що, напевно, бракує потужності, або поки що на те, щоб хотілося б прописати в ті стратегії, бракує тих сил. Ми зрозуміли. Спасибі вам велике, пане Олексію. Олексій Єжак, експерт із міжнародної безпеки, був із нами на зв'язку. Якщо ще маєш що додати, Альонку, давай і будемо.